Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора. Доброго вечора. Маємо ще 3 хвилини. Очікуємо нашого лектора. Добрий день. Добрий вечір. Добрий вечір. Вечір добрий. Добрий вечір. Ще чекаємо 2 минути. Так, oczywiście. Є 1 минуту і можемо починати. So, we have time and we can start. Okay, excellent. Good afternoon. It's very good to see you again. Добрий вечір, дуже радий знову вас бачити. Last week, we stopped just before the discussion, and I've heard a lot of nice words from you, but I'm really keen to hear your opinion. And your Минулого разу ми experience. закінчили нашу зустріч якраз на порозі дискусії, перед тим, як розпочати дискусію, і тим часом я почув дуже багато хвальних відгуків від вас, і мені це дуже приємно, я радію. I just don't believe that everyone is supporting my experiments, and I hope that you also have some critical comments. Разом з тим, я не вірю, що всі з вас підтримують мої експерименти абсолютно, і я маю таке все-таки перечуття, що у вас є і критичне зауваження щодо
нього. And I'm very interesting to hear those, and also to hear your experience. If you have perhaps some experience that you can share with other academic teachers that lead to motivation of the students, better motivation of the students. Я вірю в те, що у вас є власний досвід, яким ви могли би поділитися з іншими академічними викладачами щодо того, як пробудити цікавість у студентів. So if you don't mind, I would like to open the floor for a brief discussion, and then we will talk about Oxford debate. Отже, якщо ви не заперечуєте, я зараз відкрию панель для дискусії такої невеличкої, а після того ми перейдемо до оксфордських дебатів. So please, if anyone wants to share their experience, raise your hand or just switch on the microphone. Отже, будь ласка, ті з вас, хто має власний досвід в цій царині, будь ласка, підніміть руку або просто включіть мікрофон. Можливо, повторіть питання, ви почули просто всі. Окей. Добре, я повторю питання. Минулого разу ми закінчили нашу лекцію на тому, що пан Марек пообіцяв розпочати наступну лекцію з дискусії щодо пройденого матеріалу, і він висловив таку думку, що мало ймовірно, що геть усі підтримують повністю його експеримент. Отже, зараз, перед тим, як розпочати нову лекцію про оксфордські дебати, він звертається до аудиторії з проханням поділитися своїм досвідом, випадками із своєї академічної діяльності як викладачів щодо того, як заохотити студентів, як пробудити в них бажання брати активну участь в аудиторії та бути більш активними в класі. Коротко кажучи, таке. Тобто ті з вас, хто готовий зараз задати питання чи якусь власну історію або коментарі, будь ласка, підніміть руку або просто ж включіть мікрофон і долучіться до дискусії. Дозвольте. Yes, так. Так. Я пам'ятаю, ви хороший експеримент стосовно пошуку QR-кодів. Вибачаюсь, представитися можете? Так, Шевченко Олена Володимирівна, Київський державний торговельно-економічний університет. Київ Стейт. Досить таки цікава пропозиція пошуку QR-кодів. Однак не кожна дисципліна може використати такий досвід. Ось, наприклад, якщо це юридичні дисципліни, так, то немає такої практичної можливості ходити шукати, так, наприклад, по Києву ці місця. Ось, і, звичайно, можливо, краще використати в такий досвід в якійсь установі, наприклад, у суді. Ось, тому, так. Дозвольте, я поки це, а потім далі продовжимо. Я перепрошую, просто переплутали лектора, то було заняття з Яковом Гловацьким. Гейміфікація була. Гейміфікація, так. Просто Марек Бенні розповідав про як заохотити студентів працювати в аудиторії. Так, у нього трошки на жаль, вже декілька лекцій після Марка було, тому у вас трохи знайшлося. Так, уже ми поплутали все. Так. Yes, but I can answer this question very briefly, how I use QR codes, if I understood your question well.
There was just briefly. There was a last lecture about gamification. So there was some route in the city with QR codes where the team is traveling and the guide is making the route. The administrator takes the QR code, then he goes to on internet page. He finds the task, some assignment, and the team is solving, and they gain some soldi dinari or other coins. That was a gamification example. Okay, of course, I know Kuba Głowacki and his passion for And gamification. excuse me, and the question was about the legal students, about the juridical. That is a difficulty not traveling in this, but better to use it in, for example, in the building of the court. Okay, I will briefly answer. I think the best exercise for legal studies, for legal students, For lawyers, yes. is a role-playing game. Зрозумів, хоча це була інша лекція, але Марек добре зрозумів питання про QR-коди, і він сказав, що для юридичних, для студентів, які навчаються на юридичному факультеті, було б краще рольові ігри використати для цього. But of course, you know this is like making an artificial a court trial and playing the role of advocate, prosecutor, or advocate and the parties. And of course, someone has to be also a judge, and it's best if the judge is also a student. А ви розумієте, що, звичайно, про що я веду мову, що я маю на увазі, це засідання суду, таке штучне, тобто ігрове, і там, звичайно, має бути людина, яка відіграє роль адвоката, яка відіграє роль судді та прокурора, або ж роль сторін, і, звичайно, має бути суддя, якого теж грає студент. And one last sentence, and this is the message for my students. I actually believe that a good lawyer is not the one who wins the trial in the court, but the one who prevents his client from showing in the court. І знову ж таки, я повторю парадигму, на якій я наголошував минулого разу, що кращий юрист – це не той, який чудово захищає свого клієнта в суді, а це той, який попереджає його притягнення до суду, запобігає цьому. So, of course, they have to learn how to write good contracts and predict all possible scenarios in the future, because the contracts are written for bad times, not for good times. І отже, що я маю на увазі, що вони мають перш за все навчитися, як складати такі ловкі контракти, тому що які можуть запобігти у майбутньому якісь небажаних розвитків ситуації, тому що контракти пишуться не для гарних випадків, не для гарних часів, а якраз для поганих випадків. I hope this answers the question. If yes, then I will give floor to Mr. Jarosław. Якщо, я сподіваюся, якщо ви задоволені моєю відповіддю, якщо відповідь позитивна, так, тоді я передаю слово пану Ярославу. Так, дякую. Yes, thank you. Доброго вечора, чи ви мене чуєте? Good evening. Так, чуємо добре. Good evening, do you hear me? Доброго вечора, Ярослав Гуменюк, доцент кафедри фізики Національного університету біоресурсів природокористування України. Lecturer of physics in the National University of Natural Resources and something else I missed. Environment of Ukraine, yeah. And environment of Ukraine, okay. Вибачаю. Проблема активізації участі студентів в семінарських і практичних заняттях дуже гостро стоїть в нашому університеті. The problem of active involvement of students during the workshops and seminars is quite actual in our life.
Навіть по нашому колективу поки що видно, що не дуже багато бажаючих першими вв'язуватися в дискусію. Even in our audience, as we can see, there are many. Багато чи не багато? Небагато, not many. There are few of people who are willing to take the floor. І протягом останніх років, а це рік війни, а перед цим 2 роки ковіду, кількість активних студентів зменшується. And especially it could be noticed during the last years, that during the war, last year of war, and the 2 years before that, which were preceding the COVID pandemic, we can see that the students should take an active role in discussion learning process. Найпримітивнішим способом, яким ми можемо заохочувати студентів, це підвищення, якісь додаткові бали за ті виступи, за ту активність, які вони проявляють на заняттях. The most efficient way how we can increase the activity of students and their involvement, and to encourage them to take more active role in our studies is to provide some benefits, to provide some bonuses for active participation in the class. В той же час, на щастя, певна кількість студентів від 15 до 30%, в залежності від спеціальності, самі проявляють цікавість до предмету і самі намагаються проводити якісь дослідження, не дослідження, роботи позааудиторні. Happily, we have the audience of roughly between 15 to 30% students who are interested in learning, and usually they take independent activity after the class. Такий мій досвід. Дякую за увагу. Радий був прийняти участь в дискусії. That's briefly my experience. I thank you for attention. Was pleased to take part in this discussion. Thank you very much. I take it's a remark, not a question, but I think that there is one more thing we can all do, and it's simply to show the students that the exercise they are doing during the practical classes are meaningful, which means that they not only experiment in the physics, but they also try to discover something or to make a little progress in the science, and this makes them feel more motivated. Добре, я сприймаю вашу інтервенцію як повідомлення, не як запитання. Тому я хочу лише додати одну важливу деталь для студента, наприклад, у царині фізики. Треба показати йому, що його робота, яку він виконує, це не тільки виконання такого чисто теоретичні якісь роздуми, але це практичний внесок в науку. Тобто його маленький внесок, яку роботу він носить, вона просуває науку вперед, тобто показати йому, що він має значення. So ideally, it would be nice to involve them in the project that we are working on currently. Тобто в ідеалі було б цікаво залучити їх до проєкту, який ми в даний час розробляємо. But usually your project lasts 3 to 5 years at least, and you only have contact with the students for 6 months, 5-6 months. Але зазвичай проєкт продовжується протягом 3-5 років, а ви контактуєте із студентами десь півроку. So they will have the same problem as Karl Marx described, alienated work. They will never see the results. Тобто ситуація була така ж, як склалося з роботами Карла Маркса. Тобто це
ну, такі теоретичні дослідження, робота, результати якої ви не побачите. But I still believe that the students are more eager to do the real work rather than just, artificial exercise. Але я гадаю, що студентам більш цікаво займатися справжньою роботою, аніж займатися чисто теоретичними екскурсами. Thank you very much. Evgeny, Дуже вам дякую, пан Євген. I think you're next. Вважаю, що ви наступний доповідач. Коли ми зрозуміли, що додаткові бали на заняттях не діють, вони діють там буквально на першому, на другому курсі, As soon as we understood that additional points are not playing their role, at least they are efficient in the first or second year of study. ми зробили платформу, яка будує рейтинг по кожній групі, по курсу, по факультету і між факультетами. Тобто кожен студент бачить свій рейтинг як по окремій дисципліні, так і загалом і в межах всього інституту. As soon as we understood this fact, we have developed a platform basing on which we can assign the points to students within one faculty, one group, and in the frame of all the institute. So in that way, the student can see the progress that he achieves. Спочатку їм було цікаво, вони боролися за місце в рейтингу, але інтерес до такої штуки також пропав невдовзі. These ratings, which we developed in this platform, on the initial stage, they were interesting for students, but as the time passes by, they were less interested in it. Потім ми впровадили таку штуку, як Kahoot. Kahoot – це онлайн-інструмент для квізів, для опитувань. Вибачаюсь, я погано чую. Kahoot? Kahoot – це онлайн-інструмент для проведення опитувань, але він дуже такий по-дитячому виглядає і набагато цікавіше, ніж просто робити опитування в Google формах і так далі. І тим, хто перемагав Kahoot на лекції або на груповому, ми видавали спеціальні стікери. So then we resorted to another way of activation, that is a play which is called Kahoot, and this is like a childish game which is available on internet, and for the winners, for the best students, we awarded them with some stickers. І вони вже почали мірятись не тим, хто перший в рейтингу, а тим, у кого ноутбук більше заліплений такими стікерами. Тобто, чим більше стікерів, тим ти крутіший, в тебе більша вага в їхньому такому локальному соціумі. So in that way, they started to compete not to have more points, but to have more stickers which were stuck on their computers, and they were competing in the faculty to show off with more stickers on their notebooks. Але на останню лекцію, зараз, дивіться, я просто військовий, і наші курсанти всі розкидані по лісах, по полях, і доступу в них до цивілізації немає. На останню лекцію я приїхав з ящиком коли і видавав колу, яку вони не можуть купити вже більше як рік, за правильні відповіді. Оце визвало найбільший ажіотаж. Oh my God. Mind that I'm military and my audience is scattered around the woods and forests on the land. And what I did, I bought a carton of Coca-Cola, and for best results, for best progress, I awarded them with this Coca-Cola. Importantly, that more than 1 year they couldn't get access to this drink. Тобто, стікери Kahoot і кола поки що працюють найкраще. Дякую. Тобто, the best results were shown by stickers, Kahoot and Coca-Cola. This is a very nice conclusion. Thank you very much. Дуже добре закінчення вашої історії. Дуже вас дякую за це. But I also see that
it seems like an important role is attributed to kind of competition between students. Але я бачу, я можу спостерігати, що важливо, що у цих всіх видах діяльності велика роль надається конкуренції між студентами. And I encourage you to bring it to one higher level, one level higher, and to compete with the teacher. Я запрошую вас перевести цю модель на один рівень вище і заохочувати їх конкурувати з вчителем. And if possible, you can think of arranging even extra curriculum game with the teacher, students against teacher. And of course, the subject of the game must be the subject of the study. Ну і ви можете позакласну діяльність скомпонувати таким образом, що вона містила організацію змагань студентів із вчителем, і таким чином, тобто вчитель проти студентів. Так, я зрозумів. Ми вже робили таку штуку двічі, і двічі вони програли. У нас були хакатони, у нас айтішна кафедра, і хакатони – це змагання з програмування. Ми робили вже двічі викладачі. I got it. We used this method twice, and twice students failed. There are so-called hackathons. This is a computer game, and there are rankings according to the hackathons means some certain hackathon. Вибачаюсь, я не знаю цих. Це змагання по програмуванню такі. This is a software competition. So the students lost, I understand. Yes, the students lost twice. Oh. Well, okay, but they still have the motivation to compete with the teacher, and if the difference is not big, they feel that they are very close to achieving the goal. Але все-таки, розумієте, залишається важливий елемент, який зберігається, що вони конкурують з вчителем. І якщо вони відчувають, що різниця програшу не така вже велика, тобто у них все-таки є надія на виграш. And one last advice, don't ever let them win just by, slowing down your own pace, because they will feel that this was not a real gain. І остання порада вам: ніколи не піддавайтеся студентам, тому що вони відчують, і у них тоді прийде розуміння, що це не по-справжньому виграють. So it's best if they keep losing by a hair rather than win just because you stepped down. І тому краще, щоб вони трошки все-таки, але програли, аніж вони відчули, що ви піддаєтеся. Okay. Дякую. Thank you very much. I think we have time for one more comment, if anyone would like to. Добре, я гадаю, що у нас є час ще до одного коментарю. Якщо є бажаючі, то зараз є така можливість висловитися. Можна я тоді пару слов? Да. Хмельницький національний університет. Хмельницький National University, місіс Олга. Да, кафедра трибології, автомобілів і матеріалознавства. У нас, бачите, така складна кафедра, і тут студенти, на жаль, не можуть конкурувати з викладачем. We have a difficult Вони не мають, department. звісно, практики, знань. Material practice, and the students doesn't have a chance to compete with the teacher. Але як заохотити? But how to encourage them? Я даю їм завдання, і вони, якщо вони не можуть, вони не можуть конкурувати з викладачем. Але як заохотити? How to encourage them? Я даю їм завдання, і вони, якщо вони не можуть конкурувати з викладачем, даю їм завдання
по лекційному матеріалу I give them the протягом task. семестру. After the lecture, I give them the task according to the material which I have Невеличкі. lectured during the semester. Not much. Невеличкі завдання. І наголошую, хто хоче не приходити на іспит, я вам дам комплексну роботу, яку ви маєте виконати перед іспитом. Якщо ви мені її здаєте, на іспит не приходьте. І є багато таких бажаючих. And I emphasize to volunteers who don't want to come to pass examination that I can assign them with a comprehensive assignment, and if they fulfill it, they were free from passing examination. And I must say that there are just quite a few of them who volunteered to do so. I think Thank this is a very good incentive. And, Вважаю, що це дуже добре заохочення, вдалий приклад. and also, if all the students took this exercise, you would have one more month of holidays. І якщо всі студенти пристануть на цю пропозицію, то у вас буде ще один місяць канікулярний. Тобто, Because instead of making exams and checking the tests, you would just have free time. So I encourage all the teachers to do these incentives. Тому що замість того, щоб витрачати час на перевірку робот і на приймання іспитів, у вас буде вільний час, яким ви можете на свій розсуд розпоряджатися. Тому я всім би радив слідувати цьому прикладу. To sum up, my ideas are revolving around respect and involvement of the students. Тобто, якщо підсумувати вище сказане, я можу висловитись таким чином, що мої ідеї живуть і процвітають серед студентів і заохочують їх до активної участі. So I try to treat them as partners in academia, as pair in academia, and not in some kind of grading system where professors are up high in the sky and the teachers are down below. The students are down below on the bottom. Іншими словами, я намагаюся побудувати схему роботи таким чином, що студенти є партнерами у цій роботі, а не таким чином, коли будується певна ієрархія оцінок, і викладач знаходиться десь високо на горі, а студенти внизу. And unfortunately, I agree that the war and the preceding pandemic was very detrimental to education process. І я з жалем констатую і погоджуюсь з тим, що війна і 2 роки, які передували тому пандемії ковіду, вони нанесли великого урону справі освіти. And I know there is no way back to the classroom, and that we will have Zoom classes more and more. І в той же час я розумію, що назад шляху повернутися в аудиторію наживо немає, і ми будемо продовжувати свої Zoom-лекції. And I'm still thinking how to use this tool, which is very plastic, not very real contact with other people, in order to enhance motivation of the students. І все ж таки я продовжую думати над тим, як використати цей інструмент, який є дуже пластичним, і він
не заміняє реального спілкування із студентами, все-таки як використати цей процес на користь навчанню. Because the truth is that, yes, we have classrooms, we can make breakout rooms in Zoom. Правда полягає в тому, що у нас відбуваються заняття, пари, і ми маємо перерви у режимі Zoom. But there are no corridors. Але немає в той же час у нас коридорів. And in my academic experience, the very important moment is when I finish the class and some individual students approach me with additional question or just because they need some clarification, explanation. Із свого академічного досвіду я можу стверджувати, що дуже важливим елементом є, коли після закінчення пари студенти підходять до мене із додатковими запитаннями або з проханням роз'яснити матеріал, якщо вони щось не зрозуміли. So without such personal relations, we would probably not be able to keep students motivated all the time in front of the screen. І що я хочу сказати цим, що без персонального контакту, без контакту з студентами наживо, у нас не буде так багато ресурсів, щоб утримати активність студентів через спілкування через екран. And also some types of classroom exercises are futile without direct contact. І поза тим, також є деякі вправи, які просто неможливо, вони не мають ніякої користі, якщо ви не спілкуєтесь із аудиторією наживо. Like, for instance, Oxford debate. Як, наприклад, Оксфордські дебати. When I started this introducing Oxford debate in my classes, this was, I told you the story, this was just by accident. Коли я почав впроваджувати на своїх заняттях Оксфордські дебати, я вже розповідав про це, це трапилося випадково. Simply, I was not prepared for the class, and I thought that this would be a better way to involve students than making a test. Я просто не був готовий до занять, і я вирішив, що краще таким чином провести заняття, аніж запропонувати їм скласти тест. But when I discovered that this is a very positive way of teaching, a very useful way of teaching, Але коли я зрозумів, що це дуже позитивний та корисний інструмент для викладача, I have decided to introduce Oxford debate into my regular classes every semester. тоді я на регулярній основі на своїх звичайному курсі лекцій, які викладаю, запровадити Оксфордські дебати. And for the purpose of a small classroom, I made simplified rules for Oxford debate. І маючи на увазі, що у мене обмежена кількість учасників, я виробив додаткові правила для проведення цих дебатів. For instance, I don't have a big audience to listen to the debate. Ну, наприклад, про що я маю на увазі, у мене нема великої аудиторії, яка б слухала, спостерігала за проведенням цих дебатів. The second obstacle is that I need to involve, or I should involve, all the students who participate in the class. Друга перешкода на цьому шляху полягає в тому, що мені необхідна участь всіх присутніх в класі студентів. So when I divide them into the parties,
I also assign them specific roles in the group. Отже, коли я розподіляю їх на сторони, я їм даю завдання щодо конкретних ролей, які вони будуть грати в групі. So not necessarily all of them take the floor during the debate. Немає необхідності в тому, щоб кожен із них брав слово під час дебатів. Some of them are simply responsible for the research and for constructing argumentation. Деякі з них несуть відповідальність за дослідницьку роботу і за конструкцію побудови аргументації. This way, I have a place for students who are natural-born stage stars. Таким чином, я даю можливість розкритися тим студентам, які народилися бути зіркою. And those who are shy but analytic minds. А також і для тих, які є більш сором'язливими, але мають аналітичний склад розуму. So the formal Oxford debate is constructed in a very organized way. Тобто формальні оксфордські дебати, вони побудовані дуже у формальний спосіб. In the original Oxford debate, you have two parties and a speaker. В оригінальному вигляді оксфордські дебати передбачають дві сторони, а також спікера. So the Speaker of the House is assigning the time for the speakers of the parties. Спікер палати визначає час для виступів представників сторін. And the debate starts with an opening speech, an expose of the party who proposes the topic. І дебати розпочаються із вступного виступу, так би мовити, експозе представника тої із сторін, яка пропонує тему дебатів. Oxford debate is formal also from the point of view of dress code. А також слід сказати, що оксфордські дебати є формальними з точки зору дрес-коду. So the students at Oxford University, they usually dress up with the so-called sapfask. І студенти в Оксфордському університеті, вони вдягнуті у так звані, якщо я правильно розумію, як такі мантії. Yes, it is called, it's an English expression, sapfask, and it means that a lady is dressed in an evening gown, and the gentlemen are dressed in a black tie. Вибачаюся, уточнення. Тобто це такий вираз, який передбачає, що дами одягнені у вечірні сукні, а чоловіки в краватках. And the party who starts is also responsible for two important points of the debate. І сторона, яка починає дебати, вона також несе відповідальність за два важливих моменти. The first one is to politely present the opponents. Перша відповідальність – це увічливо презентувати опонентів. And the second responsibility is to put the boundaries on the topic of the debate. І друга відповідальність є в тому, що вони мають позначити кордони, в межах яких ведеться дискусія.
So they say, what are we going to discuss about and what are we not going to discuss about? Тобто вони повідомляють, про що ми збираємося дискутувати і що ми не будемо обговорювати тут. This opening speech usually lasts up to 10 minutes in original Oxford debate. Тобто ця вступна промова, вона, як правило, триває не більше, ніж 10 хвилин. So after presenting the opponents and explaining the topic, there is very little time just to make the motion, to put the motion on the table. Після того, як оголошена тема дискусії, а також представлені опоненти, залишається дуже обмаль часу для будь-яких голосувань. That's why the second and the third speaker have very important role of developing the argumentation. Тому другий та третій промовець, у них їхня роль є дуже важливою з точки зору розвитку аргументації. But before they take the floor, of course, there is an answer to the opening speech from the opponents. Але до того, як вони візьмуть слово, звичайно, є можливість, щоб опоненти надали відповідь на вступну промову. And they also have the same time to do this, and they present the members of the proposing party. Звичайно, їм надається така можливість, і вони представляють представників з тої сторони, яка висуває пропозиції щодо предмету обговорення. I have mentioned that this mutual presentation has to be polite. Я вже зазначав про те, що ця взаємна презентація, вона має бути ввічливою. And this is just in order to emphasize that we are debating over the arguments and not against the persons who are claiming these arguments. І важливим елементом цієї ввічливості є те, що в ході дебатів сторони висувають аргументи проти певних аргументів у темі дискусії, але ні в якому разі не проти представників протилежної сторони. So it is considered a breach of rules and unethical behavior to attack a person, to make individual comments on a person who is claiming the arguments. Тобто є неприятним виразом неввічливості, якщо ви будете нападати на супротивника, особисто вказуючи на якісь його особисті риси. So, for instance, when we talk about handicapped people, you cannot make individual comments on the opponent's state of health. Ну, якщо грубо привести такий приклад, якщо у складі одної сторони є інвалід, то є неетичним вказувати на стан його здоров'я. When we speak, when the debate is about disabled people. Sorry? Disabled people what? This is when the topic of the debate is about supporting disabled people. It is unethical to comment on somebody's disabilities. Якщо, наприклад, темою дискусії є проблема інвалідів, то є неетичним вказувати на фізичні вади якоїсь особи. But also, if a speaker is an invalid, is handicapped, it is unethical of him to tell the opponents, you have no idea what you're talking about because you have two legs.
І у зворотньому напрямку, наприклад, якщо спікер палати є інвалідом сам по собі, то є неетичним з його боку заявляти аудиторії, наприклад, вам легко говорити, ви маєте 2 ноги. But of course, it is okay to say that people without disabilities do not understand people with disabilities. Але, звичайно ж, дуже важливо пам'ятати, що необхідно, щоб люди, які не мають інвалідності, вони б розуміли проблеми, з якими стикаються інваліди. Following the process of the debate, the second speakers on both sides take the floor to develop the argumentation of their party. Таким чином, під час дебатів представники з обох сторін беруть слово для того, щоб розвинути аргументацію з кожної своєї сторони. Then the role of the third speaker is to answer the most important arguments of the opposing party. Тоді наступає черга третього спікера, роль якого полягає в тому, щоб дати відповідь на найбільш значущі запитання, які були задані перед тим протилежною стороною, спікером з протилежної сторони. And the last speakers in both parties only summarize the argumentation, but it is important that each fourth speaker will summarize the argumentation of both parties. Потім останній, третій спікер, він підбиває підсумки аргументації, які наводилися під час дискусії протилежною стороною. І дуже важливо, що четвертий спікер, він підбиває підсумки аргументів з двох сторін. And of course, the last sentence spoken by the last speaker is to repeat the topic of the debate and encourage the audience to vote for or against. І наприкінці, на закінчення дебатів, є дуже важливим моментом, коли останній спікер ще раз вимовляє тему дебатів і запрошує присутніх, запрошує палату проголосувати за або проти цієї теми, так як вона сформульована. At the Oxford Union Society, which is the home of Oxford debates in England, І спілка, Оксфордська спілка, яка є домівкою, яка є господинею для проведення Оксфордських дебатів. there is a very nice custom that any member of the audience may ask for explanation or may ask a short question to any speaker who is speaking right now. І є дуже таким елегантним правилом важливим, коли кожний із присутніх в аудиторії може задати запитання чи щось промовцю, чи виступити з якоюсь заявою. But it doesn't mean that they will get the answer. Але це не означає, що їм будуть відповідати. If you are in the audience and you want to ask a question or make a remark, you have to stand up. Якщо ви знаходитесь в аудиторії і ви бажаєте задати питання або зробити зауваження, ви встаєте, ви підноситесь. And the speaker who is currently speaking may give you the floor or may say no, thank you, and continue his or her speech. А в свою чергу спікер, який виступає з промовою, він свого боку може надати вам слово або сказати «дякую» і продовжити свій виступ.
And depending on the strategy of the party, both behaviors may be judged by the audience. І в залежності від стратегії, обраної однієї із сторін, обидва з випадків цієї поведінки можуть по-різному оцінюватись аудиторією. Because if you take the question and answer the question, you lose your time to present all your arguments. Тому що якщо ви приймете запитання і вислухаєте і розпочнете відповідати на нього, то ви можете втратити час для того, щоб викласти всю вашу аргументацію. Because this is not football. You only have designated time and there will be no extra time for your speech. Тому що це не є такий випадок, як у футболі, коли у вас є визначений час, ви не можете потім попросити додаткового часу. And in the football game, the referee usually gives additional 3 minutes, 5 minutes, because there were interruptions in the game. Це не так грає, як у футболі, тому що, наприклад, під час матчу рефері може дати 3-5 хвилин додаткового часу, у разі, якщо під час гри були перерви. But if you answer the question, you are showing to the audience that you are so certain of your argumentation that you are not afraid of any questions. Але, з іншого боку, якщо ви відповідаєте, приймаєте запитання та відповідаєте до нього, то ви демонструєте аудиторії, що ви настільки впевнені в своїй позиції, що вас не лякають будь-які запитання. If you say no, thank you, the audience may think that you are afraid of getting questions. Якщо ж ви скажете ні, дякую, то аудиторія може подумати, що ви налякані питаннями, що ви боїтеся запитань. But on the other hand, if you have a well-programmed 10-minute speech, which leads from one point to another and brings to a very outstanding conclusion, convincing conclusion, then perhaps you should reject all the questions. Але якщо у вас є дуже вдало скомпонований виступ, де протягом 10 хвилин від одного аргументу ви переходите аргументацію до іншої позиції, то ви можете, звичайно, не відповідати запитання, будучи впевненими, що ви переконаєте аудиторію. I think that the most interesting in Oxford debate is the method of voting. Я вважаю метод, яким проводиться голосування, що він є найбільш цікавим місцем у оксфордських дебатах. Because the debate is won not by the party who gains more votes for their statement. Це відбувається через те, що виграш призначається не тій стороні, за яку проголосують найбільша кількість учасників, but to the party who convinced more people from the audience to change their mind. але тій стороні, яка спромоглася переконати більшість аудиторії змінити свою точку зору в ході дебатів. So before the debate, there is a public poll. So they just answer the question on the topic of the debate without listening to the argumentation or before listening to the argumentation. Для цього до початку дебатів проводиться громадське опитування, і учасники в аудиторії, вони відповідають на запитання, яке звучить в темі дебатів, на яку сторону вони припадають. І це робиться до того, як вони змогли вислухати аргументи з обох сторін.
Then they listen to the debate and then they vote again. І після того вони беруть участь у дебатах, прослухаючи промовців, а потім проводиться голосування. So, for instance, if the public poll showed that 70% is for the topic and 30% is against the topic, Отже, наприклад, якщо опитування громадське перед дебатами показує, що за тему, яка сформульована у дебатах однієї із сторін, голосує 70%, а проти цього твердження 30%. and after the debate, we have 60% voting for the topic and 40% voting against the topic, А по закінченню дебатів голосуванням визначається, що за пропоновану тему виступає 60%, а проти 40%, тобто співвідношення 60-40%. then of course the proposition still has majority of votes, but they lost the debate. Тоді, звичайно, сторона, яка підтримувала тези, сформульовані у темі дебатів, вона отримала більшість голосів, але вона за умовами цієї ігри, вона програє дебати. In Oxford debate, in original Oxford debate, there is one more important moment. В оригінальному вигляді проведення оксфордських дебатів у цій ігрі ще є один важливий момент. Usually the students from the Oxford Union Society invite politicians or well-known experts in the field to have an debate. Зазвичай оце товариство Оксфордської спільноти, воно запрошує на панель, запрошує для участі у дебатах якихось визначних осіб. And usually it's one person who is supporting the topic and one person who is against the topic. Зазвичай це один із цих запрошених гостей виступає за запропоновану тему, а другий виступає проти. Тобто йдеться, якщо щоб не було помилки у перекладі, що йдеться не проти самої теми, а тобто на підтримку позиції, сформульованої у цій темі. Одні виступають за, а другі проти. And they are asked by the students not so much to argue about the topic, but to comment on the argumentation of the students, both parties. І їх із сторони студентів, до них є таке прохання не розвивати аргументацію по суті самих дебатів, а дати оцінку аргументам студентів, які виступають на цих дебатах. And also one very pleasant moment is the moment of voting, which is by exiting the door. І один з найприємніших моментів у цих дебатах – це є голосування, яке виконується шляхом виходу через двері. There is a very wide wooden door with a pole installed in the middle of the exit. У залі є дуже широкий прохід, широкі дерев'яні двері, посередині яких встановлюється стовп. And on top of the right wing, there is inscription which says yes, and on the top of the left wing, there is an inscription which says nose. Справа та зліва, зверху на дверях розміщені дві таблички.
На правій табличці написано так, на лівій написано ні. So simply by exiting the room through the correct side of the door, you are giving your vote. There is a student who counts the votes. І тобто тільки просто таким чином, через яку половину дверей від пілону ви вийдете, чи з правою, чи з лівою, ви голосуєте. Ну і там стоять певні призначені студенти, які підраховують кількість людей, які пройшли з лівого чи з правого від пілону боку. If you want to abstain from voting, you have to tell this to the students. Якщо ви хочете утриматися під час голосування, ви маєте попередити про це студента-рахівника. Oxford Union Society is also famous for hosting guest speakers from the politics. Товариство Оксфордських дебатів, воно також є знаменитим тим, що вони запрошують до участі відомих політиків. And I strongly recommend visiting their YouTube portal, where you can follow some very interesting debates and some interviews with the politicians. І я дуже б рекомендував вам відвідати сторінку на YouTube, де ви можете ознайомитись з цими дебатами і з інтерв'ю, якими дають відомі політики, які беруть участь. For me, some years ago, just before the Brexit, a very interesting debate was about migrant workers in the United Kingdom. Для мене особисто дуже цікавою темою дебатів, які відбулися за декілька років до Брекситу, були дебати, на які була винесена тема мігрантів у Великій Британії. And the topic was the migrants, they take more than they give. І тема була сформульована таким чином, що мігранти дають, їхній внесок є більшим, аніж вони беруть. Тобто вони більше дають, ніж беруть. Actually, the topic was the opposite, but yes. Я неправильно сказав, навпаки, що вони більше беруть, ніж дають. But of course, the subject of the debate was just before the Brexit was very interesting. Але зважаючи на час, коли це було до Брекзиту, то предмет з цієї точки зору вбачається дуже цікавим. The most interesting topic of the debate I had the pleasure to follow was about Islam. Однією з найбільш цікавих тем дебатів, в яких я брав участь, це було питання ісламу. And the topic of the debate was this house believes that Islam is religion of peace. І тема була сформульована таким чином, що ця палата вважає, що іслам є релігією миру. And the fact or the thing that made this debate very interesting was that just 3 days before the debate, a British soldier was shot, killed by an Islamist extremist. І додавало цікавості цим дебатом той факт, що за 3 дні до його проведення британський солдат був вбитий ісламським екстремістом. And well, for those of you who would like to follow the debate, this will be a spoiler alert. So please switch off the speaker if you don't want to know the results.
І для тих з вас, хто має намір прослухати ці дебати, я хочу попередити, що там буде, не знаю, як це краще перекласти, тобто відключіть звук, тому що перед початком спікер в інтернеті, він вам скаже, він вам повідомить про результати, тобто, щоб не сплюндрувати ефект від прослухування цих дебатів, відключіть звук на початку. So the proposition one. І я вам можу сказати, що сторона, яка запропонувала цю тему, вона перемогла. But this is also because of the very procedure of voting and comparing the voting with the public poll. Але, звичайно, це відбулося тому через процедурні моменти, через те, що порівняли зміну громадської думки, яка була зареєстрована під час перед проведенням дебатів, і потім вона була порівняна з результатами голосування. You can imagine that after assassination of the British soldier, most of the audience was emotionally angry. They were angry after the assassination. Можете тільки уявити собі, наскільки емоційно превалювала злість серед аудиторії через те, що якраз за 3 дні до дебатів був вбитий британський солдат ісламським екстремістом. So after the debate, after hearing very rational, reasonable argumentation, some of these emotions cooled down. І під час гарячих дебатів, під час викладення раціональних і розумних аргументів, температура спала і настрій аудиторії набагато охолов. And of course, you can imagine that the incident of an extremist cannot be associated with the question whether the Islam is religion of peace or not. І таким чином ви мали змогу зрозуміти, що інциденти, створені екстремістами, вони не можуть впливати на загальну оцінку при відповіді на запитання, чи є іслам релігією миру чи ні. Okay, so when it comes to transforming this very elaborate celebration of speeches and knowledge and wisdom into classroom. Добре. Отже, коли справа вже доходить до того, щоб перевести це торжество виступів, цих знаменитостей і майстерності ведення дискусій і перенести це все в вашу аудиторію, You can simplify the discussion into just making argumentation and expressing this argumentation in a speech. ви можете спростити це завдання шляхом пояснень аргументації, більш докладно її пояснюючи під час виступу. So an important thing is to let the students know or even let them decide about the topic of the debate in advance, so they have time to prepare. Дуже важливим елементом є те, щоб ви заздалегідь повідомили студентам, або повідомили їм самі тему дебатів, або дали їм можливість обрати цю тему самим. And I usually give them 2 weeks to prepare argumentation. Sometimes 1 week is enough.
Як зазвичай, я роблю це за 2 тижні до дебатів, щоб не дати їм час підготуватися із своїми аргументами, але також одного тижня буває достатньо. And when it comes to assigning the parties or assigning the topic to the party, I take two approaches. Але коли доходить справа до того, щоб визначити, яка із сторін буде виступати з якого боку, то я маю 2 підходи у цьому випадку. With the students who never debated before, who have never debated before, I give them already the role of proposition and opposition. So they are divided into groups and they know in advance that they are going to be proposition or opposition. Для тих із студентів, які ніколи до цього не брали участі у оксфордських дебатів, я сам призначаю групам студентів, групам, які поділені на 2 сторони, звичайно, хто буде виступати з боку пропозиції і хто буде виступати з боку опозиції. But with the students with some experience, I divide them into groups, but I do not assign them the roles. Але для тих із студентів, які вже мають певний досвід участі у дебатах, я їх також розбиваю на ці 2 групи, але я їм не повідомляю заздалегідь, яку позицію вони будуть займати. This way, they have to prepare for the argumentation for the topic and against the topic. Таким чином, готуючись до дебатів, вони мають одночасно підготувати аргументацію як на підтримку теми, а також і проти неї, проти формулювання цієї теми. And when the day of the debate comes, I just throw the coin, and this is how they are assigned, by chance. Ну і коли наступає день дебатів, я шляхом підкидання монет вирішую, хто з якого боку буде виступати. And one more twist that I do for both of the groups, and they don't know it, so please don't tell them. І ще один трюк я застосовую по відношенню до тих 2 груп, і це секрет, тому, будь ласка, не переказуйте їм. And if this meeting was in a real life classroom, I would probably do the same exercise with you. І якщо б наша з вами зустріч проходила в реальному часі в аудиторії, то, мабуть, цей самий фокус я би відтворив би із вами. So when the students are already debating, they are formulating their points and giving their speeches. Саме в розгар, під час того, як студенти вже занурені в дискусію, і вони готують свої позиції і тези у свого виступу, I break the debate and I ask them to switch the sides. я зупиняю дебати і прошу їх помінятися місцями. And I give them 5 to 10 minutes to prepare argumentation, which is opposite to the argumentation they were giving. І я даю їм 5 хвилин на те, щоб підготувати тези своїх аргументів, які б свідчили проти тих тез, які вони готували, будучи на стороні протилежного боку. But because I met you for the reason of motivating students, I have to tell you one more trick that I do. Але саме через те, що метою нашої зустрічі є мотивація студентів, я підкажу вам ще один трюк. At the beginning of the Oxford debates, I
tell the students that because they didn't have the choice of the side, I have a reward for those students who will have to argue against their own consciousness. Оскільки у них, я кажу студентам, оскільки у них не було вибору, яку сторону приймати, то у мене є можливість їх винагородити за те, що вони будуть виступати проти своєї совісті. And by the end of the debate, when I change the places, when I change the sides, I tell them, this is your reward. І наприкінці ігри, коли я знову міняю сторони місцями, я кажу, це ваша винагорода. And very often, in the second part of the debate, when they switch the sides, they come up with new arguments that they didn't hear in the first part of the debate. І часто густо трапляється так, що наприкінці ігри, коли я їх міняю місцями, вони винаходять нові аргументи, які вони не готували на початку ігри. The purpose of Oxford debate is to develop the skill of reasoning and argumentation. Мета проведення оксфордських дебатів – це є розвиток майстерності, наведення аргументів та переконливих доказів. So the topic and also your own conviction, your own opinion comes second. It is not important. Тобто тема дебатів і ваші власні переконання, вони є вторичними у цій ігрі. And in order for the students to be convinced that it's this exercise is worthwhile, I give them the real life example. І для того, щоб переконати студентів у тому, що ця гра вартує свіч, я їм навожу приклад із реального життя. Simply, if you prepared the reasoning of the opposition, it will be easier to counter-argue this reasoning. Якщо ви будете розуміти, будете готовими пристати на думку опозиції і будете розуміти їхні аргументи, то вам легше буде виробити контраргументи для того, щоб з ними впоратися. And my boss for 25 years, Professor Jerzy Hausner, had this custom for the meetings of the chair of the department. He has a custom of the meeting? For the department, the meeting of department. He had a custom for the chair. No, for the meeting of the department. No, I couldn't understand you. Your boss, Jerzy Hausner, he has a habit of... Well, I didn't say the habit, what the habit was about yet. He had this habit for the meeting of the department. Окей. І мій бос Jerzy Hausner, який є моїм шефом. Тобто у нього є така звичка, коли він на кафедрі проводить зібрання. When we discuss a position that we are supposed to show outside of the department. Коли ми обговорюємо позицію, з якою ми маємо виступити потім поза межами кафедри, he never starts with his opinion, but he goes from the youngest to the older and to the oldest, asking their opinions.
він ніколи спочатку не каже свою думку. Він починає з думки наймолодших із персоналу і поступово переходячи по старшинству до найбільш старших. At the end of, І таким чином він вислуховує послідовну аргументацію знизу до гори. and at the end, of course, he presents his own opinion after listening to all of us. І після того, вислухавши нас всіх, він висловлює свою думку. And we agree in a semi-democratic way, because he's the boss, on І ми, the position outside, on the outside position. і ми тоді добігаємо висновку у напівдемократичний спосіб, звичайно, тому що він все-таки нарешті є начальником. But I must say he takes into account the arguments of his co-workers. Тобто таким чином він з повагою відноситься і він бере до уваги думку своїх колег. But he always appoints the person who was most against the final result of the discussion to propose it outside. Але він наприкінці, коли справа доходить до того, щоб представляти думку факультету на зовнішньому, для зовнішнього споживання, він визначає того із колег, який найбільше виступав з протилежної точки зору. So if I was the most critical to the common opinion, I would be the one to present it to the rector, to the partners, to whoever outside world. Тобто, наприклад, якщо взяти, що я виступав з найбільш критичними зауваженнями щодо загальної позиції на кафедрі, то по закінченню зібрання мене призначать тією людиною, яка буде виступати на загальних із думкою, з якою виступила спільно кафедра, під час спілкування з ректором, партнерами або будь-ким на зовнішньому ринку, так би мовити. The reason for that is simply because such person would know the counter arguments best, so he or she would be better prepared for negotiating our common view. І причина, через яку це робиться, тому що ця людина, як ніхто, буде підготовлений для можливих контраргументів, тому що він сам якраз виступав з критичних позицій по відношенню до спільного рішення щодо даного питання. So it is good to understand the weak point of the Oxford debate, that you're not presenting your own views or not necessarily presenting your own views. Важливо пам'ятати ще одну корисну рису оксфордських дебатів, тому що під час цих дебатів ви не представляєте свою особисту думку, ви не виступаєте з особистої позиції під час. But you learn to be systematic, you learn to be convincing, and you learn to charm the audience. Але ви навчаєтесь бути переконливим, ви навчаєтесь тому, щоб бути спроможним очаровувати аудиторію. So Oxford debate is especially useful for future politicians, but also for all kinds of negotiators. Тобто, можна сказати, що оксфордські дебати є особливо корисними для майбутніх політиків або для будь-кого, хто у майбутньому буде брати участь у переговорах. Well, I wish you all a very successful and very fruitful
Oxford debates. If you have any questions to this type of exercise, I'll be happy to answer them now. We have still 5 minutes. Отже, оскільки у нас зараз залишається ще 5 хвилин, мені залишається тільки побажати вам успіхів у проведенні оксфордських дебатів у майбутньому. Або ж я готовий відповісти на будь-які запитання, які у вас залишилися після цієї лекції. Я перепрошую, була така репліка в чаті про те, що пане Микола, ви бачите чат, можете одразу перекласти? Зараз, куди його натискати, я так, дополнительно. Дополнительно. Наші Я студенти зараз. Поки що я не знайшов. Наші студенти приймали участь в таких дебатах з дисципліни фізика. Ви перекладаєте, якщо можна. Our students took part in the debates whose subject was physics. Цей міжнародний проект має назву «Фізичні бої». It's an international project which has the name of physical fight. Fight in physics. 3 команди задають одна одній запитання із заздалегідь визначеного переліку. There are 3 teams which each comes with a question with a set number of questions. Одна команда доповідає, друга опонує, третя рецензує. One team is proposing, the second is opponent, and the third is summarizing up. Журі виставляє оцінки за кожний вид діяльності. The jury give grades for each type of activity. Але це діяльність лише для 5% студентів, що проявляють активність позааудиторній діяльності. Вибачаюся, я не зрозумів. Ще раз, це Але це діяльність для тих 5% студентів. Для тих 5%, які не проявляють активності, так? Це лише... Дозвольте, я поясню свою думку, я перепрошую. Тільки ви зрозуміло написано. Давайте, добре. Дякую. Це є позааудиторна діяльність. This is extramural activity. І в ній приймають участь лише певна невелика там кількість студентів. Which is participated only by few students. Оскільки я маю справу зі студентами першого року і першого семестру навчання, то до якої ступені можуть бути застосовані оці методика оксфордських дебатів для студентів початкових курсів? Дякую. Since I'm dealing with the first year of study students, my question is to which extent this Oxford debate is applicable to to the beginners? I would say that in natural science, like physics, and especially in the kind of debate that you described, when one student prepare questions for other students, you simply have to have some basic knowledge. Слід зазначити, і це особливо стосується природничих наук, таких як фізика, то звичайно, що кожний і студент один пропонує питання до іншого, то, звичайно, слід виходити з того, що треба мати якісь базові знання. But of course, you can adjust the topics or the questions to the level of the students, and this is the task of the teacher to make it more or less complicated. Але ви можете відрегулювати запитання і зробити їх такими, що вони відповідатимуть рівню студентів, і в цьому полягає роль викладача. What I've noticed is that the students of the first degree, the bachelor students, there is less students who are willing
to publicly speak, to speak in public. Я що помітив, що першого ступеню студенту рівня бакалаврату, то мало охочих говорити, виявляється. In the master's degree, in the master's studies, the second degree, there is more willingness to speak in public. У магістратурі вже більша кількість студентів, які виявляють охочість до публічних виступів. And I'm sorry to say that, but I think the reason is that young students come from the schools. І мені дуже прикро це зазначити, але я гадаю, що однією з основних причин є те, що абітурієнти приходять із школи. And the schools teach them not to speak unless you are asked. А в школі їх вчать не говорити доти, доки їх не спитають. So God forbid to say to express your own opinion. Тобто вам забороняють висловлювати свою власну думку. So it takes 2 to 3 years of academic studies when they regain what young children have, the easiness of interaction. Тобто у них забирає 2 до 3 років, щоб знову опанувати майстерністю, якою володіють малі діти, свобода, тобто вільністю задавати питання. But if what I say is true, then my answer is the sooner you start, the better effects you will have. Але якщо я правий, а мої висновки дозволяють це робити, я скажу так: чим скоріше ви почнете, тим кращого ефекту ви досягнете. Thank you. Дякую. Yes, thank you for answer. Okay, thank you very much for another nice afternoon. I wish you all the best. Добре, хотів би знову подякувати вас за ще один чудовий вечір. Хотів би побажати вам всього найкращого. And of course, I'm thinking of wishing you peace, but I spoke with my students. What would it mean for Ukraine to be in peace? І, звичайно ж, я хотів би побажати вам миру. Але я спитав своїх студентів, що для України означатиме цей мир. So I rephrase and I wish you victory. Тобто я перефразую своє побажання і побажаю вам перемоги. All the best and good luck with your teaching Всього experience. найкращого і бажаю вам всіляких успіхів у вашому викладанні. Thank you so much. Thank you. Thank you, bye. Have a nice evening. Thank you. Bye. Дякуємо.